поліцейських автівок 5 тонн, тож навіть гуртом у цієї наполегливої малечі не виходить зрушити їх з місця. Зробити це самотужки готується Василь. Це для мене нові вправи, тому що мій вид спорту – це пауерліфтинг. Спорту Василь присвятив все своє життя, втім тягати автівки ще не доводилося. На День міста спробує вперше. Завжди мріяв попробувати себе в цій ролі. Ось, і прийшов час, я хочу попробувати, я впевнений, що в мене це все вийде. Поки Василь готується та налаштовується, спортсмени демонструють свої рекорди. Ваші обов'язки – 340 кілограм взято. Заохочення людей, щоб бачили, що це можна, що це не тільки по телевізору, гарні м'язи, великі гантелі, а ну, насправді у нас є всі можливості, щоб бути гарними, здоровими, розвинутими. І врешті розпочинається те, чого публіка очікувала найбільше. Але на цьому ще не кінець. Ця вантажівка важить майже 9 тонн і може стати ще одним рекордом Василя. Спочатку така вага здається просто непідйомною. І рекорд Волині встановлено. В Луцьку на даний момент ніхто з волинських атлетів, ніхто таку вантажівку 9 тонн в місті Луцьку не перетягував. Хоча це базова вправа серед атлетів Федерації стронгмену України. Василь Петрищак – перший волинянин, якому вдалося перетягнути таку вагу. Ольга Матвієва, Василь Мерещук, 12 канал.